ДТП за участі дитини на Іршавщині. У селі Кам'янське, де минулого місяця автомобіль на смерть збив 8-річну дівчинку, вчора під колеса авто знову потрапила дитина. Фольксваген наїхав на 9-річного Івана поблизу його ж будинку. Малий як той стояв, та не успів вчинити шах, а то тут і літів, і то просто в нього ударив, вже малим задуло, раз сюди, то вже туди ним полетів, вуду вдарило, насілко було. Як ми стояв, примерно так, як тепер ви стоїте на сьому місці. Ну, це як і було, покутоникайте, навіть витко, там і корови з малого витко. За кермом «Фольксвагена Пасат» перебував 38-річний житель села Коритняни Ужгородського району. Відомо, що водій був тверезим. Зіткнення відбулось на очах у батька дитини. Той одразу почав надавати сину першу допомогу. Я його на двір заніс, ручуняв, дув йому в рот два рази. Три рази. Десь 10 хвилин ми наробляли воду, його так воздух ухопив, він у себе прочинили, плював кров'ю. Очевидці викликали медиків, каретою швидкою постраждалу дитину було доправлено до Іршавської лікарні. Згодом хлопчика перевели до обласної дитячої лікарні в Мукачево. Наразі стан 9-річного Івана стабілізувався, проте, за словами лікарів, його очікує довга реабілітація. Дитини є просто забої. Забійна рана, яка була оброблена в Іршавському районі, Іршавський ЦРЛ. На даний момент дитина в стабільному стані. Переломів немає в дитини, але дитина потребує ще стаціонарного дообстеження. На місці події працювали слідчі. У поліції кажуть, що саме дитина вибігла на проїжджу частину. За фактом ДТП у поліції порушили кримінальне провадження. В ході того, як чоловік рухався на автомобілі, на проїзну частину вибіг хлопчик 9-річний, який, власне, внаслідок зіткнення з автомобілем постраждав. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Жителі села нарікають на водіїв. Ті кажуть, перевищують швидкість. У селі немає тротуарів, а єдиний пішохідний перехід є лише у центрі. Повертаючись зі школи, діти вимушені перебігати трасу. Батьки бояться відпускати їх за межі подвір'я. Вже пускатися, вже друга аварія така страшна, бо летять сюди на машинах. Особливо цього берега летять. Ану, то це цигани зробить, то зробиться. Цигани треба зразу в тюрму забити. А як сяких із ваших, то вбив, так ті вбивати будуть вони. Бо дитина не сміє з двора уйти та стати на ярду. Не сміє. І п'яні, і вколоти всякі вилітав. Сьогодні минуло 40 днів, як під колесами авто загинула 8-річна Марійка. Тоді, 14 жовтня, автівка збила дитину, не вписавшись у поворот. Від отриманих травм дитина загинула на місці. Батьки Марійки кажуть, винні досі не покарані. До сьогоднішнього дня оця винувата, яка збила мою дитину, нема ніяких дій. Вона на волі зараз. Як кажеться, навіть... Дивився по телевізору, собаку людина вдарила і померла. 8 років дали. А це моя дитина, і вона до сих пор на волі. Вона навіть не перезвонила, не сказала, вибачте, будь ласка, що я там винувата, або я там щось. Її адвокат завіряє, що в нас сидіти не буде. Отак навіть заявляє. У поліції додають, у цій справі триває слідство. Обставини будуть з'ясовані після проведення усіх експертиз. Слідство у справі триває, експертиза, яку було призначено, все ще не завершена. По її результатам зможемо говорити більш детально про дану ДТП. Тим часом батьки обох дітей запевняють, якщо винних не буде притягнуто до відповідальності, вони готові йти навіть на самосуд. Катерина Палах, Станіслав Бобуський, Сіріус Ньюс.